давайте носити золото в собі, якісь цінності мати і тут, і тут. Про, така моральність буде. Да, у нас сьогодні не тематика адекватності, у нас тематика нейтралітету. Вам або ставати на його сторону, або на сторону інших людей. Це, знову ж таки, ваша справа. Ми нейтрально до цього ставимося. Висловлюйте свої думки і нагадуємо, що на Фейсбуці. Ну і набирайте телефон студії 067-01-201-21. Адже на вас зачекалися сертифікати до музею науки. Нагадуємо, 150 інтерактивних експонатів, з якими можна виконувати різноманітні досліди та дізнаватися цікаві закони природи. Отож, зараз дивимося рубрику «Публічна камера». Вінничани якраз також розкажуть, як часто їм доводиться бути між двох вогнів і чи притримуються нейтралітету в яких ситуаціях. Ну, а ви дзвоніть. Чи бувало у вас таке, що вам доводилось бути між двох вогнів і бути нейтралітеті, коли друзі сваряться або ще хтось, і потрібно бути між обома і за двох, і ні за кого? Да. Таке часто бувало, особливо в коледжі, коли група розділилася на дві частини, ось, і я була між, виходить, двома, і потрібно було вибрати чию сторону, а я не хотіла, мені потрібно було вирішувати всі ці питання. Як це все закінчилось? Вони таки не змогли договоритись. А ви залишились в нейтралітеті? Да. Коли це обидві сторони конфлікту, це мої близькі, то я займаю нейтралітет, тому що кожна людина, вона свого боку, вона в чомусь права. І потрібно, якщо це близькі люди, вони адекватно конфліктують і адекватно розрішують цей конфлікт. Якщо це вони все зможуть це все самостійно зробити, то мій нейтралітет їм тільки в цьому допоможе. І тому приймати якусь сторону, я вважаю, що це є право на таку думку, але я вважаю, що краще приймати нейтралітет. Інколи важливіше зберегти якісь свої інтереси і цінності, ніж пристати на чужу сторону. А буває таке, що пристаєте на чужу сторону? Наприклад, друзі посварились, чи якась пара свариться, і ви із тим дружите? Я взагалі за справедливість в житті інколи... Можливо, це на мою суб'єктивну думку, якась сторона може бути більш права, і я можу пристати на якусь сторону. Да, бувало, траплялося, що сварилися, наприклад, батьки, то я старався бути і за ту сторону, і за ту сторону. Повсігда радяться, я знаю, питаються совєту. Ви їх що... мирите? Мир, так. Да. Здається, постійно. Ти чому так стається? Мабуть, мене життя вчить балансувати ситуації і бачити різні сторони і ситуації, і думок людей. Пристаєте бачите на чию сторону? Наприклад, хтось посварився, двоє друзів чи пара якась, і вам потрібно чию сторону обрати? Чи все ж таки із тим на рівних? Зазвичай я не займаю жодну сторону, і я навпаки, ну як наче справедливий суддя, намагаюся їх помирити.